Можна, не можна. У столиці відкрили виставку сучасного мистецтва. Свої роботи представили 10 митців. Бачили їх і наші кореспонденти. Система координат «Можна, не можна» – тема, що об'єднала 10 митців-сучасників. Серед них – художники та художниці. Їхні роботи – про майбутнє суспільства, прогрес та екологію. Мені здається, що тема «Можна, не можна» – вона актуальна взагалі, а зараз в особливості. Тому що всі ми живемо завжди в этой системе координат. Одна из главных тем – это взгляд в будущее. Это футуристические сценарии. Художников волнует вопрос. В будущем, когда очень сильно развивается технический прогресс, коммуникационные системы становятся очень сложными, кибернизация начинается в обществе. Как будет меняться внутренний мир человека? За задумом організаторів, експонати пропонують відкрити діалог між художником і глядачем, а також показують, які особисті «можна» і «не можна» є важливими для художників і відбуваються у їхній творчості. Так робота Олега Пінчука-Малевич припадала пилом у майстерні близько 10 років. Сьогодні скульптор представив її глядачам. Сьогодні от якби виношу на суд зрителя те, що я зробив дуже давно, але не в свойственній для мене манері. От це можна показати чи не можна показати? Нравится, не понравится, это вопрос второй, но вот как бы открыть в себе вот эту свободу вот, и желание не бояться, быть раскованным, вот, и делать то, что считаешь нужным, и то, что ты делал давно, но она у тебя пылилась. Абстрактные полотна и футуристичные скульптуры, загалом близько півсотні робіт. Вот очень интересные работы современного художника украинского Анатолия Галицкого. Он давно работает в стиле абстрактном. Мне кажется, что он мастер абстракции. И его абстракции, наполненные цветом, наполненные большими эмоциями и переживаниями, мне кажется, сами за себя говорят о том, что в нашем мире искусства, тема абстракции – это бывшее нельзя, которое стало можно и даже должно. Організувала захід Українська асоціація жіночих досліджень у мистецтві. Триватиме виставка до 30 вересня в Музеї історії Києва. Даніл Снісер, Ірина Розова, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал Інтер.